Вітаю всіх глядачів програми «Світогляд». На згарищах нашої історії, де що не сторінка, то купа попелу або до біла випалена пляма, поволі, як на стертому пергаменті, починають проступати рядки, якими пишалися найбільші народи світу. Такими славними рядками в книгу української історії вписано героїчний подвиг юнаків, що полягли за незалежність молодої української держави на станції Крути 29 січня 1918 року. У 1917 році, після століть гноблення самодержавною Росією, Україна одержала можливість вирватися з ярма і стати повновладною господаркою власної долі. З поваленням царизму і бурхливою демократизацією суспільного життя в Україні на історичну арену виходить Центральна Рада як провідний орган боротьби за інтереси українців. Універсали, проголошені Центральною Радою, заповідали нове життя і нові автономні відносини з колишньою Російською імперією. У листопаді 1917 року було проголошено утворення Української Народної Республіки. Тоді гриміли понад київськими храмами і дніпровими кручами слова четвертого універсалу Центральної Ради, першого зі всіх універсалів, що проголошував повну самостійність і незалежність української держави. Проте російські більшовики будь-що намагалися втримати Україну під своєю владою. Відносини між Українською Народною Республікою і Радянською Росією загострилися, і не тільки царська, а й більшовицька Росія не бажали бачити Україну незалежною. Остаточно відкинувши моральні принципи в політиці, більшовицький раднарком на чолі з Володимиром Леніним надіслав Центральній Раді ультиматум, який визнавав за Українською Народною Республікою право на самостійний розвиток, але не визнавав Центральну Раду вищим законодавчим органом України. Він вимагав допустити в Україну більшовицькі військові формування, а в разі недотримання задовільної відповіді на ці питання протягом 48 годин Рада народних комісарів вважатиме Центральну Раду в стані відкритої війни проти радянської влади в Росії і в Україні. Підписи під ультиматумом поставили Ленін і Троцький. З огляду на те, що Україна була проголошена республікою, і на той час ніхто не мав права втручатися у її внутрішні справи, Генеральний секретаріат України відхилив ленінський ультиматум. Тоді, за наказом Леніна, на територію Української Народної Республіки почала наступ 30-тисячна більшовицька армія, сформована в Росії на чолі з українцем Антоновим Овсієнком та його жорстоким помічником царським полковником Муравйовим. Українська Народна Республіка могла протиставити цій армії лише наспіх сформовані селянські ополченські загони вільних козаків та невеликі загони січових стрільців. Велика, майже 300-тисячна українська армія, на той час, яка в перші дні присягнула на вірність Центральній Раді, збаламучена більшовицькими агітаторами, проголосила свій нейтралітет. До того ж, на вимогу Володимира Винниченка тоді було ліквідовано українську армію, а замість неї було створено українську міліцію. Протягом кількох днів
було майже розформовано найкращі регулярні частини, які мали фронтовий досвід світової війни. Тож, коли після 20-денних запеклих боїв армія більшовиків прорвала лінію Бахмач-Конотоп і рушила на безборонний Київ, виникла потреба вислати на фронт проти московських вояк курінь юнаків, студентів університету Святого Володимира та Академії святих Кирила і Мефодія. Їх було 300. Найстаршому – 21 рік, наймолодшому – 14. По 30 набоїв на кожного. І єдина гармата сотника Семена Лощенка. А засніженим полем на них котила ошаліла від крові і перемог зграя балтійських матросів, кримінальних злочинців, яких нова радянська влада випустила з тюрем, аби поповнити свої війська. Вранці 29 січня 1918 року на станції Крути на Чернігівщині відбувся перший і останній бій юних захисників української незалежності. 5 годин без перестанку студентський курінь стримував червоні лави. Московські багнети безжально кололи груди юнаків, розбивали їхні голови прикладами рушниць, добивали поранених. Жодного полоненого ворог не брав. Ті, хто попали в полон, були зразу ж убиті. Коли збирали в снігах їхні останки у березні 1918 року при звільненні Києва, не знайшлося жодного нескаліченого тіла. Відрубані руки, голови, відсічені вуха, виколоті очі. Так мстилися юнакам більшовицькі вояки за те, що вони мали в дитячих душах недитяче почуття гідності і прагнення волі. Лише 30 тіл удалося розшукати, 30 із 300. Страшною ціною заплатив Київ за недалекоглядну довірливість українських політиків. 15 тисяч населення столиці було знищено уже в перші 2 дні більшовицької окупації. Стріляли без попередження, просто на звук української мови і не питаючи про походження чи переконання. Недовго тривав кривавий бенкет на київських вулицях. Уже через 3 тижні місто звільнили, хоча і ненадовго, від більшовиків, і кияни вирішили під Крути, щоб віддати останню шану юнакам, героям. Похорон відбувся з військовими почестями за державний кошт. Домовини з тілами вбитих і розстріляних були вкриті малиновими китайками і поставлені на селянські вози. Похоронна процесія пройшла через усе місто. Під час служби Божої і на могилі співав хор під керівництвом Олександра Кошиця. Слово про загиблих виголосив професор Михайло Грушевський. Він сказав: «Стримайте ж ваші сльози, які котяться. Ці юнаки поклали свої голови за визволення вітчизни, і вітчизна збереже про них вдячну пам'ять на віки вічні». По-різному можна оцінювати події під Крутами в наші дні. Звичайно, як і поразку, але як і перемогу. Адже стримання на декілька днів просування більшовицьких військ до Києва мало неабияке значення і важливий вплив на визнання Української Народної Республіки світовою громадськістю як
самостійної держави. У крутянських кіборгів не було під ногами аеропорту, не було злітної смуги. Їхні душі у старий дідівський спосіб відлітали у небеса, проторюючи шлях небесній сотні, час якої настане за століття. На станції, що має назву Крути, серед зими троянд буяє цвіт. Ніколи Україні не забути цих юних душ нескорений політ. З вами була Лариса Пацеля. До нових зустрічей!